Як часто професії бухгалтера по-справжньому недооцінюють, а самого бухгалтера сприймають як невід'ємну частину підприємства, у якого немає ні особистого життя, ні хобі? Давайте зруйнуємо ці стереотипи та подивимось, наскільки багатогранною може бути особистість бухгалтера. Усі ми звикли, що бухгалтер потопає в паперах та розрахунках, у нього зовсім немає часу навіть поїсти. А насправді ці милі та сильні люди в перервах здають звіти в податкову онлайн та готують обід своїм близьким. Хоча раніше в цей час їм доводилося бігти в податкову самим. Багато хто думає, що якщо ти бухгалтер, то обов'язково сидиш в темній коморі і не бачиш світла та радісних днів. А в реальності сучасний бухгалтер має не одне хобі та веде активний та здоровий образ життя, насолоджується свіжим повітрям та зеленню довкола. Кажуть, що бухгалтери не знають музики та не дуже творчі люди. Адже розрахунки, цифри – це суто технічна робота. Насправді ж, душа бухгалтера більш творча та тендітна, і вони з легкістю можуть зіграти богемську рапсодію, наприклад. Ще кажуть, що бухгалтерами можуть бути лише жінки. Але у цій сфері немало гарних та справжніх чоловіків, які у вільний час, так само як і всі, ходять на риболовлю, а потім у офісі діляться враженнями від спійманого улову. Існує стереотип, нібито бухгалтер – це обов'язково жінка в роках, яка вже давно забула про почуття. Але сучасний бухгалтер – це неймовірно гарна та впевнена у собі леді, яка несе красу у цей світ та дуже любить виглядати привабливо та стильно. Ходить така думка, що у багатьох бухгалтерів немає часу на сім'ю або ж вони зовсім одинокі. І лише відкинувши завісу ярликів, в них можна побачити щасливу дружину та маму, яка неймовірно любить свого чоловіка та дітей і цінує сімейний затишок. А ще всі думають, що у бухгалтера не буває відпусток, та єдиний привід відпочити – це професійне свято та танці під пісню. Бухгалтер, мілий мой бухгалтер. Але якщо привідкрити завісу, то можна побачити яскраву палітру насиченого життя, де немає місця стереотипам. Усі бухгалтери різні, але нас об'єднує єдине покликання та жага до зведення дебети з кредитом. А щоб у вас було ще більше часу на відпочинок та хобі, переходьте з нами на електронний документообіг, і ми постараємось зробити вашу роботу ще легшою та простішою. З Днем бухгалтера!